Пандемія, карантини, самоізоляція стали справжнім випробуванням для українців. Багато людей залишилися без роботи, і тільки дистанційники змогли працювати без проблем. Питання пошуку заробітку наразі постало перед багатьма. Які ж затребувані професії можна опанувати швидко, щоб мати тимчасовий, а можливо і постійний прибуток, з'ясовували наші журналісти. Через карантин роботу втратили приблизно 1,3 мільйони осіб, включаючи 277 тисяч дрібних і середніх підприємців. Кількість пропозицій від роботодавців зменшилась удвічі. У Київському міському центрі зайнятості зазначають, що станом на березень 2021 року було вільних 9 тисяч вакансій. Зараз у Києві на одне вільне робоче місце в середньому претендують 2 особи. Найбільше труднощів з працевлаштуванням виникає бухгалтерів, адміністраторів і менеджерів. У центрі зайнятості наголошують, що вакансії зі сфери туризму також затребувані, а найменше людей шукають роботу бармена, брошурувальника, буфетника, артиста та соліста хору. Ринок праці, він оперативно реагує на будь-які економічні та соціальні зміни в державі, тому точного прогнозу дати ніхто зараз, на жаль, на сьогодні не може. Все буде залежати від ситуації в країні, але ж вона напряму залежить від епідеміологічної ситуації в ній, тому прогнозів ніяких, на жаль, не можемо дати. Віддалена робота є справжнім порятунком для деяких компаній та працівників в період карантинних обмежень. Порівняно з 2019 роком попит на дистанційку виріс. За інформацією кадрових агенцій, на початку 2020 року майже половина дистанційних вакансій була розрахована на фахівців без досвіду роботи. Це підтверджує, що знайти віддалену роботу під час карантину реально, але не кожен готовий до таких різких змін. Точно так же, як і в офісі, але може бути більше, що ли, пространства тебе, знаєте, є. В офісі не так все-таки, але плюс в офісі, що можна з сотрудниками как би, вести діалог, напряму з ними спілкуватися. Пандемія спричинила багато психічних проблем, з якими складно боротись. Люди занепокоєні своїм фінансовим станом через нестабільну ситуацію в країні. У багатьох починається синдром вигорання, і тоді варто звернутися до психологів. Ну, власне, з вигоранням перші кроки, на яких потрібно сфокусуватися, це, власне, пошукати ресурс в своєму житті. Тобто почати займатися чимось, що відновлює. Тут ми говоримо і про здоровий сон, про прогулянки на свіжому повітрі, спорт. Тобто те, що відновлює нашу нервову систему. Фахівці кажуть, що сьогоднішня динаміка на ринку праці наближається до позитивної. Втомившись боятися, деякі роботодавці набирають команди під нові, нехай і невеликі проєкти. Вводять нові продукти в лінійку, трансформують асортимент і модернізують бізнес-процеси. Тому наразі головне під час пошуку роботи не опускати руки. Потрібно кожен день відкривати для себе щось незвичайне та вчитись пристосовуватись до нових реалій. Анастасія Кунта і Дмитро Буднюк. Новини «Правда тут».